Отець і глава Української греко-католицької церкви перебував із душпастерським візитом у Тернополі. Блаженніший Святослав відвідав катедральний храм Української греко-католицької церкви, де зустрівся з митрополитом Василієм Семенюком і місцевою владою. Ваше блаженство, Чернопільщина, щиро вітаю вас. Блаженніший Святослав відвідав Тернопільський національний медичний університет імені Івана Горбачевського. Владико, раді вас вітати. Прошу вас, хочу Іване. Там оглянув навчальні лабораторії та пригадав, як майбутні лікарі здобувають теоретичні і практичні знання. А ще отець і глава Української греко-католицької церкви побував у симуляційному центрі медичного вишу, де вперше в Україні розпочали навчання парамедиків. 4, 3, 2, 1. А чим каритма? Не торкайтесь пацієнта. Торкайтесь пацієнта, розряд. Продовжуйте компресії, продовжуйте дихання. Перед тим, як лікувати пацієнтів, студенти практикуються на манекенах в умовах, максимально наближених до реальних. Ми створили центр симуляційного навчання, де вибрали ті практичні навики і компетенції, які мають здобути наші медики, які можна опанувати методами симуляційного навчання. Це і методи реанімації, це методи обстеження пацієнта, це ціла низка практичних навичок, пов'язаних з ін'єкціями, катетеризаціями і так далі, тому подібне. Ну і крім того, ми вперше в Україні впровадили підготовку нових спеціалістів для бригад швидкої допомоги, парамедиків. Сьогодні все це було показано патріарху. Блаженніший Святослав прибув у Тернопільський медичний університет на запрошення ректора і студентів вишу. Ми тісно співпрацюємо із Українською греко-католицькою церквою і, до речі, з Православною церквою України. Тому що є студенти і греко-католики, є студенти у нас і православні, так само, як і викладачі, і ми дуже тішимося з такої тісної співпраці. Ми маємо тісні взаємозв'язки з владиками, з владикою Теодором, з владикою митрополитом Василем і з владикою Нестором. Вони є частими відвідувачами нашого університету, вони мають зустрічі, до нас приходять священники з обох церков, вони також мають так звані духовні зустрічі з групами студентів. Дійсно, отець Ігор, священник греко-католицької церкви, вважається капеланом нашого університету. Блаженнішому Святославу вручили звання почесного професора університету. Рішення про присвоєння такого звання прийняла вчена рада вишу. Така нагорода вручається знаковим людям, які багато зробили для країни, які багато зробили для нації, які багато зробили для утвердження української державності, а також які мають якісь наукові досягнення. Блаженніший якраз і відповідає всім цим критеріям. То, що він зробив для нації і для держави, це не підлягає сумніву, але він має також і наукові досягнення, він доктор богослов'я, в нього є наукові статті, ректором семінарії. Тому він підпадає під всі наші критерії, під наше положення про присвоєння звання почесного професора Тернопільського медичного університету. Сьогодні один із вимірів душпастерства церкви, який ми сьогодні дуже серйозно починаємо уже впорядковувати, організовувати, а відтак розвивати, це є душпастерство зцілення ран війни. Бо всі ми потребуємо зцілення. Травма. Це таке багатозначне слово. А для вас, медиків, воно має особливе значення. Я бачив сьогодні, як ви, студенти, готуєтеся. Готуєтеся для того, щоб лікувати, рятувати, допомогти нашому народові пережити цей біль. Знову ж таки, біль, як фізіологічне явище, має теж і своє, не тільки психологічне, а теж і духовне, богословське значення. Разом вміти знайти сенс того болю, вистояти, помогти, навіть з медичної точки зору, цей біль втамувати. Це буде велике завдання для всіх нас разом на майбутнє. Під час зустрічі із блаженнішим Святославом студенти мали нагоду задати питання отцю і главі Української греко-католицької церкви, зокрема ті, що стосуються війни в Україні. Знаєте, останньо, коли ми були у Ватикані, в контексті візиту Всеукраїнської ради церков, ми мали прес-конференцію на Ватиканському радіо для багатьох журналістів.
І я вам щиро скажу, багато з європейських пацифістів не розуміють, чому Україні треба давати зброю, а ще більше не розуміють, як то так, приїхали ось представники церков, і вони підтримуються. І таке мені питання задали, знаєте. А я тоді їм кажу, панове, якщо ви знаєте інший спосіб, як можна, окрім зброї, зупинити російські танки, ми вам будемо дуже вдячні. Тому каже папа, що всяка війна – це є поразка людства, так? Це є поразка людяності. Але якщо хтось знає інший спосіб, як зупинити того, хто йде нас вбивати, ну то підкажіть нам. На згадку про візит до Вишу університет подарував Блаженнішому Святославу аптечку та картину, де отець і глава Української греко-католицької церкви зображений на фоні Почаївської лаври. Ми знаємо з історії, що з 712 по 832 рік Українська Почаївська лавра була греко-католицькою. Там був знаменитий Василянський монастир, там Успенський собор Почаївської лаври, побудований у той період. Знаменита ікона, чудотворна ікона Почаївської Божої Матері, коронована папськими іконами. Там був знаменитий центр книгодрукування на цілу Європу і на цілу Україну. На цій картині Почаївська лавра зображена якраз такою, як була в той період. Вже є Успенський собор, це, очевидно, період десь 1820 рік, 1815. А фігура патріарха Української греко-католицької церкви на фоні Почаївської лаври символізує той факт, що прийде час і літургія в Почаївській лаврі буде служитися українською мовою.